Родина нашого колеги Роберта Шафаря благає про допомогу. Наразі стан хлопця важкий, на лікування потрібні кошти. Як стало відомо, нещодавно стан нашого колеги значно погіршився, він переніс уже 6-ту операцію. Роберта знову терміново прооперували у ніч на 28 січня. Подальше лікування та медикаментозна підтримка потребує величезних коштів. Родина вичерпала всі фінансові ресурси. Скільки часу триватиме лікування та подальше перебування у центрі нейрохірургії та неврології – невідомо. Нагадаємо, першу операцію Роберту зробили 18 жовтня. Після того часу йому зробили вже 6 оперативних втручань на головному мозку. Стан хлопця вкрай важкий, він без свідомості.